Всім привіт! З вами Роман Греб. Сьогодні перший день мого виклику, який я собі зробив, що я за 90 днів зароблю 1 мільйон гривень за допомогою тільки інтернету, не виходячи насправді із дому. Тому супер, класно, перший день, можу сказати, що цілу ніч я не міг якраз заснути. Все ще таки думав, як я це зроблю, як я це буду робити. Мені досить багато людей написали, що Ром, ти собі поставив неправильну ціль, це ж нереально. Такого ще ніхто не робив. І сьогодні я якраз вже з вами буду ділитися якраз своїм досвідом, як я це запланував і що я буду робити. Тому сьогодні якраз буду з вами ділитися своїм досвідом. Перш за все, я хочу вам розказати, як я за 90 днів зароблю 1 мільйон гривень. Тому сьогодні перший день, я вже з вами якраз поділюся своїм секретом, як я це зроблю. Перш за все, мені, щоб отримати 1 мільйон гривень у мережевому маркетингу, потрібно мені особисто виховати 9 директорів. Я зареєстрований в компанії «Джерелія». І мені, щоб отримати якраз ці гроші, потрібно допомогти 9 людям, щоб вони стали директором. Так, 5, 6, 7, 8, 9. Так, в нас є 9 директорів, якщо я їх виховаю. Один директор має зробити у один каталог, це 3 тижні, товарооборот 100 тисяч гривень. Якщо я виховую 9 директорів, мені компанія дарує премію 800 тисяч гривень. Представте собі, я вважаю, що це є круто. Тільки одної премії я отримую 800 тисяч гривень за 9 директорів у першій лінії. І крім цього, звичайно, в мене ще заробіток буде від цих людей. Як мінімум, я маю зробити 1 мільйон гривень. Як я це маю зробити? Перш за все, я вважаю, що у нас мережевий маркетинг – це бізнес геометричної прогресії. І що найголовніше, це просто потрібно допомогти своїм людям, щоб вони також ще правильно приводили людей. Тому на своєму якраз прикладі я вам якраз покажу, як я це буду робити. 9 директорів, і зараз ми якраз більш детальніше поговоримо про це, як я виховую якраз за 3 місяці 90 днів аж 9 директорів. Можна сказати, що це є нереально, але Роман Грет вам всім доведе, що це є реально. Тому зараз, будь ласка, подивіться, як на план-схемі це взагалі виглядає. І зараз я вам намалюю. На прикладі я буду якраз робити за допомогою якраз 5 активних лідерів. І так, моя зараз якраз перша ціль на 21 день, моє правильне планування – це знайти ще якраз 9 своїх лідерів. Наприклад, я вам зараз покажу, щоб ви це зрозуміли, як це потрібно зробити. Наприклад, зараз візьмемо якраз 5 лідерів. І що моя якраз головна задача? Це знайти своїх ключових людей, які би були 100% у бізнесі. І їм вже допомогти. Тому моя зараз ключова задача якраз знайти оцих активних партнерів у свою першу лінію. І далі я їм так само допомагаю, щоб вони вже собі знайшли ще по 5 активних лідерів.
Тому, якщо мій партнер, який приходить зараз у мою команду, якраз моя ключова задача, що він в цей період вийшов на 5%. Це товарооборот 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, і він також дає ключовим своїм партнерам задачу, щоб вони зробили товарооборот 1 тисячу гривень. Якщо кожна людина зробить по 1 тисячі гривень, разом вже загальний наш товарооборот цього лідера буде 5 тисяч гривень. І цим лідерам також потрібно знайти по 5 ключових партнерів, які би зробили мінімальне замовлення в нашій компанії по 200 гривень. 200. Тому, якщо в загальному сумі я знайду 5 ключових лідерів, так як на цьому прикладі, і виведу їх на перший процент на товарооборот 5 тисяч гривень, в загальному в мене вже із цих 5 ключових лідерів буде загальний товарооборот 25 тисяч гривень. На другий період, що найголовніше, це допомогти якраз цим людям, оцим 5 людям мого активного лідера, що вони вийшли на перший процент, повторили якраз дії свого наставника. Я запросив 5 і він запросив 5. Тому якраз на другий період, на наступні 21 день, це буде вже 42 дня, оцим ключовим партнерам потрібно зробити мінімум 5 тисяч гривень. Якщо кожна людина зробить, а цим так само повторити, якщо вони зробили на 1000 гривень. Тому якщо кожен оцей його партнер зробить перший товарооборот 5 тисяч гривень, то загально в сумі мій партнер буде вже мати товарооборот 25 тисяч гривень. У нас яка задача директора стоїть ціль? Товарооборот 100 тисяч гривень. І що йому потрібно зробити, це якраз вже у цьому другій лінії допомогти цим партнерам, щоб вони вже вийшли на 5%. Якщо кожен з цих партнерів вийде на 5%, взагалі вже оцей партнер вже буде мати 25 тисяч. Якщо кожен з цих 5 партнерів також повторить мої дії, загально в сумі у нас вже якраз на 90-й день має бути директор. Бам! Вау! Є! Ви можете сказати, геометрична прогресія не діє? Я вам доведу, що при моєму якраз досвіді, підході до бізнесу, якраз це можна зробити. Привести активних партнерів, і щоб вони ще знайшли 5 своїх активних партнерів, і їм, звичайно, допомогли. Тому наш бізнес якраз будується на активній допомозі один одному. І, звичайно, щоб наші партнери повторювали наші дії. Тому якраз за допомогою такої план-схеми і, звичайно, моїх активних дій, я якраз за 90 днів виховаю 9 директорів. Де я їх буду шукати? Як я їм буду допомагати? Кожного дня я із вами буду ділитися досвідом, як, звичайно, я це роблю. Тому слідкуйте, будь ласка, за мною. Сьогодні моя ключова задача, зараз якраз про це поговоримо. В 90 днів я з вами якраз проведу біля цієї доски. Тому далі, яка на сьогодні моя ключова задача, так як перший день, це якраз знайти активного партнера. Знайти активного партнера, щоб він був 100% у бізнесі, це якраз найголовніше. І внедрити його у свою систему, яку я створив, це українська лайн-кар'єра, де кожна людина за допомогою нашого проєкту може, не виходячи із дому, заробляти від 20 тисяч гривень і якраз стати директором. Тому, звичайно, система якраз дуже потрібна для того, щоб в 10 разів скорше досягнути результату. Друге, що мені, звичайно, потрібно, це
режим дня. Це друге, режим дня. Кожного ранку я буду просинатися о 6:00. І так, як я говорив, що я не тільки хочу 1 мільйон заробити за 90 днів, а ще хочу і похудати на 9 кілограм, на 10 кілограм, і, звичайно, вивчити англійську мову. Тому, коли я зранку буду просинатися, наступна моя дія, звичайно, я її сьогодні вже робив, це 2 години я навчаюся. 2 години кожного дня я буду навчатися якраз інструментам інтернет-бізнесу, як знаходити людей, як працювати з ними і як правильно, звичайно, організувати весь бізнес. Тому найголовніше – це режим дня, 6:00 ранку я просинаюся і далі наступне – це я навчаюся. Це, я вважаю, дуже важливо. Навчатися, навчатися, навчатися. Я особисто можу сказати, що я буду вічний студент. Ніколи такого не буде, щоб я сказав, що все, досить мені там вже вчитися, можна відпочити. Я знаю, якщо я зараз не буду навчатися, то все, що я буду знати, вже за пару років воно буде застаріле, всі мої якраз знання. Наступне, що я буду робити, це, звичайно, спортзал. Кожного дня о 9 ранку я буду ходити у спортзал і займатися якраз там з тренером. Чому якраз з тренером? Тому що я вважаю, він мені допоможе показати правильні дії, як походати, і як правильно харчуватися, як правильно вправи робити. Тому, звичайно, у тренажерному залі, спортзалі я буду займатися тільки із тренером для того, щоб правильно робити дії. У нашому бізнесі, звичайно, так само потрібно знайти собі правильного наставника для того, щоб з ним у 10 разів скорше досягнути успіху. Тому у спортзалі я кожен день, ви просто можете побачити якраз фотографії, я буду виложувати в Instagram, ВКонтакті і Facebook, що кожного дня о 9 ранку я у тренажерному залі і я займаюся активно спортом. Звичайно, це буде режим дня, правильне харчування, яке я буду дотримуватись наступних 90 днів. Англійська мова, як я вивчу англійську мову за 90 днів, це, звичайно, кожен день певні завдання і, звичайно, із репетитором. І я знайду коло тих людей, які вже є американцями, і буду з ними спілкуватися. Це якраз дуже важливо. Практика, дії, дії і ще раз дії. Тому у нашому бізнесі так само потрібно активні дії для того, щоб був результат. У мене сьогодні якраз моя задача – це знайти активного партнера. І я вважаю, що в інтернет-бізнесі є два способи, як досягнути успіху. Перший спосіб є безкоштовний. Можна за допомогою соціальних мереж якраз знаходити людей і їм пропонувати. Якщо колись 20 років тому придумали мережевий маркетинг і як знайти людей, звичайно, треба було проводити зустрічі, ходити по вулиці, бігати листівки, роздавати каталоги. Я це все особисто на собі якраз попробував 5 років тому. Я не міг себе назвати, що я є бізнесмен. Тому в інтернеті я вважаю, що можна у 10 разів скорше досягнути успіху. Якраз за рахунок того, що можна більше людям запропонувати можливість. Тому на сьогодні якраз моя ключова задача – це 40 активних діалогів, 40 переписок якраз у соціальних мережах, де я буду пропонувати людям якраз можливість заробітку, можливість бізнесу, не виходячи із дому. Тому на сьогодні якраз моя така ключова задача – знайти активного партнера. Тому на сьогодні все. Завтра чекайте від мене нове відео, аналіз моїх дій і план на наступний день. Якщо це відео було вам корисне, можете також включатися зі мною в активний виклик. Можете собі вже сказати, хватить час тратити на даремні речі, життя є досить таке коротке, і можете просто повторювати мої дії, що я роблю, і якраз із мною досягнути своїх цілей. Діліться цим відео, підписуйтесь на мій блог romangaret.com, канал у YouTube, підписуйтесь на соціальних мережах, слідкуйте за мною.
З вами був Роман Грець. Всім пока-пока.